маєте на увазі? Я думаю, що органи досудового розслідування поквапилися з пред'явленням підозри. Це моя особиста думка, оскільки я не побачила обґрунтованості підозри в той, яка пред'явлена. Це по-перше. По-друге, тим треба проводити ще багато слідчих дій для того, щоб винести об'єктивне рішення. І я думаю, органами досудового розслідування все-таки буде проведено всі необхідні слідчі дії, експертизи, що згідно кримінально-процесуального законодавства. Ми за викликом слідчого з'являємося, коли треба, знайомимося з матеріалами і ходимо до суду щодо обрання запобіжного заходу, але почувається він себе не дуже добре. Як наголошує Юлія Сізінцова, її підзахисний жодного дня не був під вартою, але весь час перебував під наглядом правоохоронців, хоча йому не було оголошено про підозру чи обрано запобіжний захід. Геннадій Миш'яков з 10 по 16 березня перебував у 8-й міській лікарні із гіпертонічним кризом. 11 березня чоловікові мали вручити підозру у вчиненні злочину, але її він не підписував. З 17 березня він мав повернутися на роботу. Нині слідчим суддею Жовтневого районного суду Запоріжжя задоволено клопотання слідчого поліції та відсторонено від посади заступника директора із технічних питань парку «Дубовий гай» терміном на 2 місяці. Органи досудового розслідування підозрюють посадовця в порушенні під час будівництва правил, що стосується безпечної експлуатації споруд, що спричинило загибель людей. На роботі моєму підзахисному він вже дав ці пояснення. Ми всі їх вже оприлюднили і надали органам досудового слідства. Коли зі сторони керівництва його шляхом морального, психологічного тиску йому були надані на підпис папери, які були оформлені 4 і 5 березня 2020 року, які він підписав, але на паперах цих документах не стояли номери. Та про реєстрації номерів не було, але на підставі цих документів і будуються всі ті підозрювання, обвинувачення відносно мого клієнта, що саме він винен в даній ситуації. Наказ для демонтажу споруд, які не перебувають на балансі, і, звісно, акт про виконання роботи. Це було 9 березня, тобто після трагедії. Нагадаємо, нині відкрито 2 кримінальних провадження. Нещасний випадок стався 8 березня в міському парку культури та відпочинку «Дубовий гай». На 8-річну Аню Ждан впала дерев'яна скульптура. Її ушпиталили в реанімацію обласної дитячої лікарні. На наступний день у результаті травм дитина померла.